Сьогодні ми відзначаємо важливе для нашого народу свято День Незалежності, який ми, власне, святкуємо, починаючи від недалекого 1991 року. Недарма сьогоднішнє свято випереджується святом Дня Державного Прапора. Роздумуючи над вчорашньою подією, ми, власне, говорили про ті символи, державні символи, які підкреслюють, виявляють і стверджують нашу українську ідентичність. Справді, кожен з нас завжди собі ставить питання, хто я є, ким я є, до чого покликаний, яка моя місія на землі. Справді, ми як народ також собі ставимо питання, хто ми у тому власному пошуку своєї ідентичності і її ствердженні. Ідентичність кожного з нас, вона є цінністю, оскільки є підсилена отою, тим вродженим почуттям власної людської гідності. І справді, оту нашу людську гідність, гідність нас як народу, і разом з тим нашу ідентичність, ніхто не має права принизити, а тим паче намагатися її знищити. Ті символи, про які ми вчора роздумували, недарма називаються державними символами. Справді, у тому шляху ствердження власної української ідентичності ми, як народ, дійшли до тої точки, яка окреслює нашу зрілість того державотворення, яке окреслено через акт проголошення незалежності України. Справді, кожен з нас, не лише політики, чиновники, але кожен українець є включений в той процес державотворчий. Недарма одне з складових цього слова «державотворчий» є, власне, це слово «творити». Творення – це завжди є плід любові. Людина, яка наповнена в своєму серці почуттям любові, вона хоче створити щось прекрасне, щось добре. Натомість людина, чиє серце отруєне ненавистю, яка не віднайшла власну гідність і цінність своєї людської ідентичності і гідності, вона швидше йде на манівці того почуття руйнування, ненависті. І сьогодні, роздумуючи про нашу незалежність, про оце залучення кожного з нас і відповідальність у акт державотворення нашої України, ми мимоволі задумуємося, а як же ми повинні себе справді поводити, що нами повинно керувати у процесі нашого державотворення, а тим паче у процесі нашої боротьби за наш захист і відстоювання своєї незалежності і свободи. Кожен з нас є вихований батьками у тому дусі патріотизму. Справді, церква проголошує християнський патріотизм як отой акт любові до своєї батьківщини. Справді, людина зріла у своєму почутті любові, вміє цінувати і відстоювати своє і поважати інше, чуже. Зауважуємо в той короткий, а насправді довгий період широкомасштабного вторгнення і нашої боротьби за захист, той шестимісячний період війни Росії проти України, ми зауважуємо, скільки серед нашого народу проявилося справедливих героїв. І справді, за словами глави нашої церкви, в одному з інтерв'ю, яке він давав, він висловив таку слушну думку, радше таке зауваження, що любов породжує героїв,
а ненависть породжує злочинців. Ми справді є свідками тому, як серед нашого народу чимало героїв є проявленими, народженими, і наскільки вони, власне, віддають себе у тій справі захисту нашої держави від ворога. Ми бачимо, наскільки справді ворогом керує оте низьке почуття ненависті, нетерпимості. Справді, любов, тим паче герой, це людина, яка вміє себе давати тому, хто потребує. Сьогодні наша молитва лине найперше за тих наших героїв, наших славних і звитяжних захисників. Ми не забуваємо нікого, хто є поранений, безвісти пропавший чи перебуває в полоні. За них ми молимося кожночасно, кожного дня. Ми також огортаємо своєю молитвою тих, хто пожертвував своїм життям за Україну, за свою батьківщину, за кожного з нас. Справді, нехай нашим завданням кожного українця буде оте плекання у своєму серці почуття зрілої і правдивої любові до своєї рідної батьківщини. І з цього почуття зуміємо виховувати серед нашого народу правдивих героїв. Амінь. Слава Ісусу Христу!